Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахав та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Багато людей говорять про сни, про те, які їм снилися сни, і хочуть, щоб їх витлумачили. Ми розуміємо, що коли хтось отримує сон від Бога, а більшість снів не від нього, це рідкість, але коли хтось отримує сон від Бога, дозвольте мені сказати вам, є й відкриття від нього. Знаєте, ось що мається на увазі. І це ми бачимо в Новому Завіті. Коли ангел Господній говорить з людьми, вони ніколи не отримують тлумачення. А ви? Те, що вони отримують, це істина від Бога. І ті, хто мудрі, підкоряються їй. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною. Євангеліє від Матфія, 2 розділ. І почнімо з 13-го вірша. Минулого тижня ми говорили про волхвів, про мудрих людей, про ізраїлевих мудреців, що вони були попереджені у вісні не ходити і не говорити з Іродом знову, але повернутися в свою країну. Що вони й зробили. І ми бачимо, дивіться 13-й вірш, як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифу та й сказав, «Уставай». Знову-таки, конструкція, яка говорить про те, що він був спонуканий встати. Про що це говорить нам? Про те, що Бог дає силу Йосифу, забезпечує його. І ось чому я сказав минулого тижня, що коли ви покірні Богу, коли чуєте Його голос через Його Слово, через помазання Святого Духа, через відкриття Боже, коли ви підкоряєтесь Йому, то можете очікувати, що Бог буде забезпечувати вас. Він буде діяти у вашому житті. Ось що Писання ясно оголошує читачеві, кажучи, «Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі». Що він говорить тут? Йосиф і матір дитини не знають про небезпеку, в якій вони опинилися. Ми знаємо, що царю Іроду щось відомо. Йому відомо, що був народжений Месія, що він знаходився в районі Віфлеєму. Друге, йому відомий приблизний час, коли Месія був народжений. Він хотів знати точно, але знає приблизно. І що він робить? Що ж, ми побачимо. Він має намір послати людей, щоб убити немовлятку. Але зрозуміти наступне. Коли ми вивчаємо, наприклад, книгу «Естер», там є принцип, якого навчає юдаїзм. Ви бачите, що Естер займала престол, будучи царицею. Цариця Естер, перш за будь-яке обговорення цього, згадано злу людину Амана. І принцип, який дає юдаїзм, такий. Перш ніж дозволити прийти хворобі, Бог спочатку дає ліки. Що значить, що Боже забезпечення для успіху, для перемоги, для позбавлення є набагато раніше, ніж ворог підніме свою потворну голову. І те саме відбувається і тут. Перш ніж цар Ірод віддав ці накази, ми бачимо, що ангел вже був за роботою. Він знає, Бог знає все і дає інструкції ангелам. Ангел наказує Йосипу, «Біжи, візьми дитину і його мати, біжи в Єгипет і залишайся там, доки не скажу тобі, бо Ірод скоро пошле». Дуже важливе слово «меллі» грецькою. Мова йде про те, що буде,
що скоро станеться. Ірод готується шукати немовляти, щоб погубити його. 14-й вірш. І він був піднятий, що означає, що Бог забезпечив силу, засоби, все для нього, і він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Це слова з книги Ошея, тобто з книги пророка Осії. Багато років тому в цій передачі ми вивчали книгу Осії, і ми пройшли все це пророцтво. І якщо ви подивитесь перший вірш 11-го розділу, там це пророцтво. Але чи справді говорить воно про Месію? Ні. Мова там про Ізраїль, про людей, які пішли в Єгипет. А що там відбувалося? Бог діяв з метою відкуплення. Вони були виведені звідти завдяки відкупленню. І тут ми бачимо, що Месія відправиться в Єгипет і буде покликаний звідти для того, щоб виконати пророцтво. «Із Єгипту покликав я сина мого». Про що це говорить читачеві? Дуже просто. Месія прийде з метою відкуплення. Нам необхідно вчитися тлумачити Писання правильно. Візьмемо цей контекст. Єврейський народ вийшов з Єгипту, був звільнений з рабства. Це був Ізраїль. Месія демонструє те саме. Але що вивело їх звідти? Відкуплення. Чому Месія виходить з Єгипту в землю Ізраїлю? З метою відкуплення. І зрозумійте, що тут є й інше послання, і полягає воно в тому, щоб показати близький взаємозв'язок між Єшуа і Ізраїлем. Це те, що Бог звелів Ізраїлю зробити, але наш народ не зробив цього. Месія здійснить це. Така добра новина в цьому вірші. Ось що він прагне донести. Ще раз, подивіться кінець 15-го вірша. «Щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає, із Єгипту покликав я сина свого». 16-й вірш. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього». Насміялися, так він про це думав. Та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі й по всій цій околиці всіх дітей від 2 років і менше. За часом, що його в мудреців, він був випитаний. Це те ж саме слово, яке означає розслідувати. Досліджувати щонебудь ретельно і уважно. За часом, що його в мудреців, він був випитаний. Тоді справдилось. Справдилось що? Те, що сказав Єремія пророк, промовляючи, і воно знаходиться в 31-му розділі Єремії. Що це за пророцтво? Слово говорить. Чути голос у рамі. Пов'язано це, і ми скоро побачимо, пов'язано це з Рахель, з Рахіллю. Але зауважте, я порадив вам прочитати це місце писання. Книга Єремії, 31 розділ, вірші 15, 16 і 17, принаймні в єврейській Біблії. У 15, 16 і 17 віршах сказано про цю подію, але також сказано, що вона має велике значення для останніх часів. Я дуже швидко подивлюсь це місце. Відкриваю книгу Єремії, 31 розділ. Не планував робити цього, але це таке чудове місце писання. Книга Єремії. Зауважте, що говорить писання, починаючи з 15-го вірша. Так говорить Господь. Чути голос у рамі, плач та ридання гірке. Рахіль плаче за дітьми своїми. За якими дітьми? Це пророцтво. З її дітьми все в порядку, але вона вмирає, а зі смертю, згідно з єврейською традицією, часто приходить відкриття. Пам'ятайте ось що. Ви можете побачити тут свої нюанси,
Але традиційно в юдаїзмі перед тим, як померти, людина дає велике відкриття. Це традиція. Це один з натяків в Писанні. Вона не хоче потішена бути за дітьми своїми, бо їх немає. Тут сказано, що вона знаходиться в Єфрафі, неподалік Віфлеєму. Це те саме місце, про яке ми говоримо. Тут народився Месія. І тут перетин доріг, які ведуть з Ізраїлю, і саме цими дорогами пішли у вигнання в Вавилонський полон. І в неї було пророцтво про те, і вона оплакувала смерті, що сталося за часів Навуходоносор. І зараз, в другому розділі Євангелії від Матвія, ми бачимо схожу подію. Вбивство, смерть. Але подивімося далі. 16-й вірш. Тут сказано, так говорить Господь, стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі. Чому? Бо є сахар, результат, нагорода для чину твого, говорить Господь. І вони вернуться з краю ворожого. Мова йде про відкуплення. Є надія. Коли? В кінці. Дуже важливо. Те ж саме слово «ахарід», воно стоїть в другій особі множині. Для твого майбутнього. Мається на увазі кінець віку цього. І до границь твоїх вернуться діти твої. То що тут говориться про те, що станеться в останні часи, і про те, що Месія – частина цього. Він буде тим, хто це здійснить. Повернімося до нашого тексту. Тут сказано. Знову подивіться 16-й вірш. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випадав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк. Ми щойно прочитали його, промовляючи, чути голос у рамі, плач і ридання. І тут в грецькому тексті сказано «велике горе». Чому? Середина 18-го вірша. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається. Чому? Бо немає. Знову ми бачимо, як часто Матвій вибирає старозавітне пророцтво для того, щоб нам правильно зрозуміти це новозавітне відкриття. Це все дуже ясно. 19-й вірш. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті в вісні Йосифу та й промовив, «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». 21-й вірш. І одне з того, що ми бачимо постійно, як Йосиф, і це повертається до того, що говориться про нього раніше, що він був праведним. Чому? Він відгукувався. Так говорить Писання, що він відгукувався на відкриття Боже. Все, що він чув і знав, що це від Бога. Що це повеління від нього, і що він робив? Реагував послухом. 21-й вірш. І він устав, узяв дитятко та матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Та почувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, і він почув, що цар тієї ж родини, Писання говорить, що він злякався, злякався йти туди, а в вісні, остережений, відійшов до країв Галілеї. Зауважте, що він не повернувся в Бейт-Лехем. Чому? Він не був звідти. Він був з Галілеї і повернувся в те місце. Чому? Тут, знову-таки, все це має одну мету, а саме – виконати пророцтво.
Коли ви читаєте Євангеліє від Матвія, все, що відбувається, це виконання пророцтва. І ось, чому, якщо ви серйозні щодо знання Бога, знання Його Слова, розуміння Його істини і застосування її до свого життя, тоді вас цікавитиме пророцтво. Я кажу про біблійне пророцтво, про такі книги, як Ісаї, Єремії, Єзекіїля і тих, кого називають малими пророками. І це не тому, що вони менші за значимістю, а тому, що їх книги коротші. Ось на чому нам треба ставити акцент. Читати і міркувати, щоб мати правильне розуміння. Отже, ми читаємо в 22-му вірші. «Та почувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він, а в вісні остережений відійшов до країв Галілеї. А тут сказано, прибувши, оселився у місті, в конкретному місті, на ім'я Назарет, щоб збулося пророком сказане». Яким пророком? Що ж, ми знаємо, що в 11-му розділі книги Ісаї сказано, що він назветься Ноцрі, Нацрі. Чому я це кажу? Що ж, це дуже важливо. Розумієте, все це пов'язано з тим, що він названий певним ім'ям. Тому що він жив в певному місці. В якому місці? В Назареті. Дуже важливо, щоб ви щось побачили тут. Тому що Назарет... Що ж, згадайте, що я говорив так часто. Кожна назва має значення. І термін «Назарет» походить від єврейського слова, яке в основному означає охороняти щонебудь. Це синонім, згідно з тим, що ми бачимо в книгах приповістей і псалмів. В книзі приповістей і псалмів дуже багато єврейської поезії. А єврейська поезія відрізняється своєю головною характеристикою, а саме паралелізмом, тобто речі уподібнюються одне за одним. І використовуються синоніми, такі як лідери і царі, або мудрість і знання. Ці дві речі схожі, і вони узгоджуються також і в граматичній формі. Це необхідно для того, щоб не зробити помилок в посланні, яке несе єврейська поезія. А єврейська поезія часто пророча. І ось, що ми дізналися тут. Це слово, від якого походить назва міста Назарет, означає «берегти», «охороняти», «зберігати». І також воно розуміється як відмова. Відмова від речей цього світу. Відмова від спокуси. І ми побачимо, що саме це й станеться. Зрозумійте. Наступного тижня ми перейдемо до вивчення третього розділу і побачимо, що Месія піде в пустелю, і там буде випробуваний. І він скаже всьому, що пропонує сатана, він скаже «ні». Він відкине, і це відповідає тому факту, що він буде відомий як Ноцрі. Це той, хто говорить «ні» всьому, що суперечить волі Божій. Чому? Це слово означає охороняти, зберігати, берегти, слухатися заповідей Бога. І ось на що я хочу вказати. Часто, коли ми дивимося на зображення, картини, твори мистецтва, Єшуа зображає з довгим волоссям. Але у нього не було довгого волосся. Люди кажуть, хіба тут не сказано, що він назарянин? Ні, це не від слова «назорей», а від назви міста Назарет. Тут є різниця. На івриті є дві різні, але схожі літери. Є буква «цаді». Вона вимовляється як «ци», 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 «нацрат». Так на івриті звучить «назарет», «нацрат». Це не «назрат», а «ци», «нацрат». Тобто ми бачимо, що люди плутаються. Вони чують слово і не розуміють, що там інша буква. І що в назві Нацрат, Назарет присутня літера «цаді». Це тому, що в грецькому такої літери немає, і тому використовували іншу букву, а саме «з». В івриті
В нас є буква «заїн», але в цьому слові стоїть не «заїн», а «цаді». Виходить, що читають це слово і кажуть «назорей», але це слово не «назорей». Мова не про те, обітницю назорейства, про який сказано в 6 розділі книги «Числа». Це зовсім інше слово. Таким чином, Єшуа не мав довгого волосся. Він не був назореєм. Він пив пиво, плід виноградної лози. Ми бачимо це. Це ще один приклад того, що відбувається, коли люди не беруть до уваги мову оригіналу. Вони роблять дурні, безглузді помилки. Що ж, знову подивімося, що говорить Писання. «Ві сні остережений, відійшов до країв Галілеї, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб відбулося пророком сказане». Яким пророком? Це книга пророка Ісаї, 11 розділ. Це велике пророцтво, в якому йдеться про... І зараз ми коротко подивимося його. Ми бачимо, тут в 11 розділі, відкриємо, і подивимося, що говорить пророцтво, тому що ви, можливо, здивуєтеся. Насправді, раджу вам, прочитайте весь 11 розділ, це чудове месіанське пророцтво про Месію. Але подивімося на перший вірш. Читаємо, так, книга царів, а ось книга Ісаї, 11 розділ, і ми бачимо це пророцтво, яке Ісаїя дав нам. І в ньому йдеться, і вийде «Пагінчик із пня Єшая». 3 тижні тому ми говорили про родовід Месії, про те, що він син Давидів, а батьком Давида був Єсей. Отже, Єшай або Єсей – мова йде про дім Давида. І тут говориться про Месію, і вийде «Пагінчик із пня Єшая». І Нецер гілка дасть плід із коріння його, і вона розквітне. Тобто це месіанська надія щодо обітниці, яку Бог дав Давиду про Месію. І далі сказано «І спочине на нім Дух Господній, Дух мудрості й розуму, Дух поради й лицарства, Дух пізнання та страху Господнього». Як я кажу, нам потрібно взяти і перечитати весь 11 розділ, щоб зрозуміти значення, чому Месія названий Нецер або Ноцрі. Чому він той, хто цілком виконає, скаже так Богу і ні ворогові. І, як я сказав, саме про це ми поговоримо наступного тижня. Ми бачимо, що після народження Месія був взятий в Назарет. Це для того, щоб ми стали учасниками розуміння про його тотожність, про його характер, коли ми бачимо слова, щоб збулося сказане пророком, що він Ноцрі буде званий. Нам треба звернутися до книги Ісаї, і там ми побачимо, як і чому він був взятий в те місто і ріс там до часу. І якого часу? Коли Бог відкрив йому покликання розпочати служіння. Служіння в якому віці? У віці 30 років. В 30 років. І ми бачимо це в 3 розділі Євангелії від Луки, що точно у віці 30 років Месія почав своє служіння. Чому в 30? Це пов'язано з його смертю, з тим, що він помер. Чому це так важливо? Тому що він Спаситель. А не буває відкуплення без пролиття крові. Отже, читаючи Писання, ми бачимо, як так багато відкривається лише в декількох словах, що описують тотожність Месії. Як він буде поводитись, який його характер, і ось ключовий момент, що буде здійснено через його життя, його служіння. І дозвольте мені почати завершення цього послання зі слів про те, що Бог хоче зробити у вашому житті багато. Він хоче діяти. Він дасть вам об'явлення. Ви здивуєтесь тому, що почне відбуватися у вашому житті, якщо скажете,
Досить моїх думок. Вистачить моїх бажань. Боже, я підкоряюсь Тобі. Я визнаю свій гріх. Я вірю, що Месія помер, пролив свою кров. Я вірю в те, що Він помер, але на третій день воскрес, і я запрошую Його в своє життя. Коли ви зробите це і скажете, «Боже, я хочу виконати волю Твою», все зміниться. Безсумнівно, Бог відкриє вам нову перспективу для вашого життя. Ви почнете дивитися на життя по-іншому. У вас будуть інші бажання, і ви почнете приймати Боже забезпечення. Ви побачите, як Бог діє, направляє вас, забезпечує, дає вам все необхідне для виконання Його волі. І ви побачите, який вірний Бог. Він сповнений вірності, щоб забезпечити в точності те, що сказав. Бог не покине вас, не залишить вас і не розчарує вас. Він буде для вас джерелом життя. Якого життя? Як сказав Месія, «Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Але ви не будете знати цього життя повноти, тієї, що дає задоволення, цього життя впевненості, непохитності і задоволення, поки не покоритесь, поки не підкоритесь відкриттю цієї книги. Може, ви скажете, «Я відчуваю себе невідповідним». Знаєте що? Коли я дивлюсь в Писання і читаю ці сторінки, я бачу, що людина за людиною, чоловік за чоловіком, жінка за жінкою, яких Бог використав, вони відчували себе невідповідним. Напевно, найкращий приклад – Мойсей. Він сказав Богу, пішли когось іншого, але потім отримав Боже забезпечення. Забезпечення для всього. Навіть коли сини Ізраїлеві повстали проти нього і хотіли побити камінням, Бог визволив його з рук їх. Ви думаєте, Мойсей пошкодував про те, що служив Богу? Ні. Насправді, ніхто з тих, хто служив Богу, хто брав його слово, його відкриття і застосовував до свого життя, ніхто й ніколи не пошкодував про це. І ви не пошкодуєте. Смиріться, довіртесь Богу, вірте Його слову, застосовуйте Його у своєму житті, і будьте готові до пригоди. Будьте готові до того, що Бог діятиме у вашому житті. Він буде вести вас і направляти до речей, які ви собі уявити не могли. І Він дасть вам мир, що перевершує всяке розуміння протягом усього шляху. Що ж, наш час вийшов. До зустрічі наступного тижня, коли ми продовжимо вивчення третього розділу Євангелія від Матвія і побачимо, як Месія подолав спокусу ворога. Побачимось. Шалом. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!